Верховна Рада у другому читанні ухвалила законопроєкт про народовладдя через всеукраїнський референдум. Документ підтримали 255 народних депутатів. На референдум можуть виноситися питання щодо змін території України, скасування законів чи їхніх окремих норм. Проте вирішувати референдумом питання, що суперечить Конституції, заборонено. Аби референдум був дійсним, явка на ньому має складати не менш ніж 50% виборців. На народне голосування може бути винесено лише одне питання із передбаченими відповідями «так» або «ні». Яке питання винесли на голосування народні експерти, дізнаємось просто зараз. Хотіли б присоединитися к Росії? От таке питання в мене. А чому? Чому? Того, що мої діти там живуть, і мені плохо туди їздить. Того, що я корнем, ну, сказати так, з ними зв'язана. Тому що ми один народ. Коли в країні щось вже наладиться, хоч щось буде змінятися. Коли цей хаос прекратиться, извините, скільки можна людей глубже і глубже в яму сажати? Вже просто далі невозможно. Це вирішити вопрос по Донбасу. Решить вопрос по Крыму, это очевидные вещи, и изменить отношение украинцев к россиянам. Ну, для нас это малый бизнес. Вот. Питания, которые связаны с малым бизнесом. Такое питание, как налоги. Образование детей музыкальное в школе. Вот я хочу, чтобы вот музыку в школе, предмет музыки сделали основным. Ну, таким наравне, как математика, физика. Это вот, чтобы каждый ребенок, вышедший из школы, мог уметь читать ноты. Я не брал участие. Отставку президента. Чему? Да потому что он мне не нравится. Можно я не буду отвечать? Я думаю, они вопросы не будут решать, которые интересуют простых людей, а будут свои только решать. Даже не знаю, что вам сказать. Я бы хотела узнать насчет Крыма. Я бы хотела узнать, ну, когда это закончится. Потому что... Ну, уже хватит, наверное. Поддержка предпринимательства, социальная, в принципе, сфера. Пенсию підвищити пенсіонерам. Вот таке. А? Тому що маленька пенсія. От я пенсіонер, стаж у мене 40 років, а пенсія 3 тисячі гривень. Можна на 3 тисячі гривень, коли комірні 2500 прожити? От тому головне питання для мене – це підвищення пенсії. Коррупция в исполнительной власти, именно та, с которой сталкиваются люди обычные, понимаете, не там-то понятно, но люди же страдают, дети. По поводу украинского языка, возможности разговоров на русском языке в рабочей, в сфере торговли и всего остального, потому что это крайне неудобно.